Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва Богоявлення. Християни вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Напередодні Водохреща святкують Другий Святий Вечір. Він так само важливий, як і перший, але з іншими магічними дійствами. Обов'язково цього дня треба скуштувати свяченої води. Старі люди казали, що Божа сила освячує воду, і тому вона не псується. Свячена водиця допомагає тим, хто приймає її з вірою та любов'ю, а також стає в нагоді від поганих очей, від страху, від всякої слабості. Христос хрестився! Вітаємо парафіян парафії Святого Архістратига Божого Михаїла, місто Калуш, з йорданськими святами. Тут, біля нашого Йордану, ми щойно освятили воду на хрещення нашого Господа Ісуса Христа. Причащаємося цієї свяченої води за ісцілення ваших душ, за здоров'я ваших тіл, ваших сімей, ваших родин. Дай Боже на рік дочекати. На Другий Святвечір також збереглася традиція щедрування. А зранку 19 січня на Йордан дійство освячення води відбувається на берегах річок. В цей день в селах і містах влаштовують багатолюдні хресні ходи до водоймищ. З визначальним твоїм отцем і пресвятим, і благим, і животворящим твоїм духом, нині й повсякчас, і на віки віків. Йордані, хрещаю вже тебе, Господи, Тройче спілися поклонення, родити була свідити суше тобі, Бога знов надання сина імену. Хрестився ти, Господи, троєчне з'явилося поклонення.